На відкритому судовому засіданні 19 квітня судді розглянули апеляційну скаргу захисників – адвокатів Ольги Зелінської та Антоніни Шостак, які представляють інтереси Жандубі Мохамеда. На момент вручення підозри у приміщенні ізолятору тимчасового тримання, знаючи склад злочинів, які будуть інкримінуватися моєму підзахисному, прокурор умисно порушив право нашого підзахисного на захист. Також захист три рази ініціював клопотання про допит підозрюваного Жандубі. Він недопитаний до сьогоднішнього дня. І тільки зараз погодили дату зі слідчим на 22 квітня. Наш підзахисний був затриманий на місці скоєння злочину. Ніяких доказів того, що Жандубі скоїв злочин і був затриманий на місці, орган досудового розслідування не надав. Немає факту передачі наркотичних речовин, ні наявності грошей. На нього навіть не вказав свідок. Суддя Вадим Розсуждай дав слово обвинуваченому. Жандубі Мохамед З'єд розповів, що у слідчому ізоляторі його били. В це время мені давить психологічно. Я нахожусь в СІЗО. Весь час на мене давлять психологічно. Я перебуваю у СІЗО, 5 разів до мене зайшли бандити, мене побили, принесли телефони, зателефонував співробітник СБУ, і він сказав, що у нас є 2 варіанти. 200 тисяч доларів, і щоб я проти друзів з міста Києва пішов, хто мені допоміг заяву писати. І він мені дав 3 дні. Потім прийшов бандит ще раз. Весь час мене били до втрати свідомості. Ніхто це не хоче фіксувати, у мене досі все болить. Мені зламали 4 ребра. Жандубі Мохамед Зіяд, громадянином Тунісської республіки, під час особистого затримання було вилучено паспорт громадянина Тунісської республіки, який просрочений. Оригінала або дійсного паспорту наразі невідомо, не встановлено. Тому є ризик того, що Жандубі Мохамед З'єд може переходити від органу досудового розслідування до слідчого судді та суду. Що стосується впливу на свідків у даному кримінальному провадженні, Жандубі Мохамед З'єд знає місце проживання, тому може впливати на її, оскільки розуміючи, що вона змінить покази свої, то це перешкодить кримінальному провадженню. Шановні судді, я прошу апеляційну скаргу залишити без задоволення ухвалу суду першої інстанції 29 березня без змін. Антоніна Шостак попросила скасувати ухвалу слідчого судді Орджонікідзевського районного суду Запоріжжя від 29 березня 2021 року щодо продовження запобіжного заходу Жандубі Мохамеду З'їду у вигляді тримання під вартою у межах строку досудового розслідування та відмовити у задоволенні клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу. Сам Жандубі попросив у суддів відправити його під домашній арешт. Запорізький апеляційний суд ухвалив залишити без задоволення апеляційну скаргу захисників підозрюваного та продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 днів до 27 травня включно, без визначення розміру застави. А також доручити уповноваженим особам Центру охорони здоров'я провести медичне обстеження Жандубі та у разі необхідності надати лікування. Жандубі Мохамед попросив можливість поспілкуватися з журналістами, однак начальник конвою заборонив це. Правда, не треба говорити. Правда, не треба. Розрішайте. Прокурор Запорізької обласної прокуратури Тарас Драч коментувати ситуацію журналістам Суспільного відмовився. Прокурор не хоче нас спілкуватися. Зараз захист планує звернутися до Служби безпеки України з метою перевірки, а саме корупційних схем, а саме співпраці ВБ СБУ України з ВБ СБУ в Запорізькій області, які з метою прикриття злочинів співробітників СБУ в Запорізькій області зробили провокацію відносно нашого підзахисту. Наступне. Ми зараз вже відправили в Офіс Генерального прокурора про те, щоб ця справа була взята на контроль безпосередньо Офісом Генерального прокурора. І третє. Після того, як я отримала, скажімо так, формальні відповіді від начальника Запорізького слідчого ізолятора по факту спричинення тілесних ушкоджень моєму підзахисному, відповідна скарга буде зараз скерована в Міністерство юстиції України та відповідні вищестоящі інстанції з метою офіційної перевірки вказаної установи. Речник управління СБУ у Запорізькій області Сергій Левченко повідомив, що кримінальну справу щодо Жандубі Мохамеда З'єда розслідує Національна поліція області. Журналісти Суспільного звернулися за коментарем до речниці Національної поліції в Запорізькій області Олени Лебединської. Чекаємо на відповідь.
Щодо заяви Жендубі Мохамеда Зієда про його побиття у запорізькому СІЗО, журналісти Суспільного відправили інформаційний запит начальнику цієї установи Олексію Азарову. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.